Добрий день, шановні батьки та гості! Раді бачити вас на нашому святі. Вітаємо вас з наступаючими новорічними святами. Бажаємо, щоб новий рік приніс нам лише щастя, злагоду, мир, багатство. Підготуйте свої долоні, я вас дуже прошу, підтримуйте своїх діток. Ми починаємо. We won't go until we got some.
вітаю. Віка, Даша, Богдан, Аня, Тим. Стоїть за паси, стояли в калфаті, та стічі, сідають усі, ми дуже так ладно, радимо стати. Вітали, вітають голосні. Бажаємо щастя, здоров'я, наснаги, багатства, надії і тепла, щоб кожну хвилину у вашому серці любов нескінченно жила. Сяблі малка шоше, на велізне гнісно штане, вже ж ніже не вікоше, тихо не було загляне. Thank you.
за зірочками на глядані. Мама. На Різдво горить ярмарка, свічечки блищать, а у небі зірочки, стрічки, казкові дарунки. Ой, без села в нас зима, без іншої нема. Гуляє срібними зірками, є щасливі ми дамками, снігом землю обніма. Зорі на небі та стилися свічення, сіля завалося нам непохитне, дійсно дні і найчастіше хвилини, зорі на небі сірусі коля пилини. Зорі на небі яскраво палають, душу мою уночі зігрівають, вийди лише, ти на двір подивися, зорі на небі джерельна водиця. Давай, лиша, йди на місце быстро. Sleep in peace when day is done.
Зимонька. Зимонька, голубонька, з білям кожушку любимо ми бирати по твоїм стіжку. Всіх розуміємо шличенька. Ти у цій порі і ланашко за ней в нашому дворі. Тільки водять хоровод, юним місяць не підходить. До побачення, старий рік, ми шукаємо рік новий. Щось не сновиріти за блоками, дети хмарка за дрима, але ми тут не спочивали, хвилинки відшукали. Ой, друзі, що снігинки притомили? Хай такого воду водить.
листі блядь крила, вилітати мимо. Хай маленька крилочки. Дичка біленька, з ножками ми їж до ранку. Всі долітає, дітки з нами казку читає. Вже маленькі поспішає, рік малиця приближає. Тік-так, до літ завітав наш літ. Чаємо воїчні лими по землі.
казку дівчині переносить. Час новини всім готовим. Цей казковий світлиця, побачити певно вас, на хартішній чемлії, будьте фіч-фічан, це хвилі. І людині, і родині, і на палосі гостині, і матусі у кларині. Новий год нам! І Батя всіх красиві, діти такі в нас гарні, і ялинка, і таке чудове свято. Мені дивись, ось не вистачає. Та може його про обличчя мене хай приходить. А то гарна покличемо Дід Мороза, всі разом. Я Вольф, выходи!
Thank you.
він добрий, як ужасно. Разошлись пути дорожки, может, встретиться опять. Кошки-мышки, мышки-кошки, надо под руку шагать. Кошки-мышки, мышки-кошки, надо под руку шагать. Волшебные часы, и Новый год придет к нам в гости, а с ним и Дедушка Мороз. Заліпило очі й вуха, але встиг до вас на свято. Встиг, дідусь, на свято? Так. Не запізнився, ні? Ні. Ой, мої ж ви люди, підросли всі за цілий рік, красиві, які молодці, малята, молодці. Здравствуй, дідусе Морозе. Здравствуй, онученько, здравствуй, Снігуренько. Дідусе Морозе, а подивись, яка гарна ялиночка у наших малят. Ой, гарна ялинка, і кульки, які он гарні, і дощик золотий, гарна ялинка. Подобається ялиночка? Так! І мені сподобається. Але ж вогники святкові на ній не горять. О, а я, старий, її не помітив одразу. Але, малята, щоб вогники на ялиночці засяяли, мені знадобиться ваша допомога. Допоможете, дідусю, вогнику? Так! А ми всі разом. Рахувати вже всі навчились? Так! Палахне ялинка зразу, якщо скажемо всі раз. Готові? Давай разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, хай гарники! Горять! Ой, гарні ліхтарики! А ну, брата, вставайте на ніжки, біжіть сюди скоріше, до ялиночки відходьте, відходьте, так. Давайте всі разом подмухаємо на нашу красуню, щоб вогники ще яскравіше засяяли. А ну давайте разом. А сильніше, ну! А ще сильніше, ну! Ну досить, досить, а то ще в горбничі полетить ялинка наша. Що тоді робити будемо без ялиночки? Дідусе Морозе, так? А ми з малятами просимо тебе затанцювати біля нашої ялиночки. Ой, онученька, ну що ти таке вигадала? Старий вже дідусь витанцьовувати. Старий дідусь, правда, мене? Так! Ось, значить, старий вже дідуган, куди мені? Так, який же він старий, вон який ще молодий. Правда, молодий дідусь? Так! Щось я вас не зрозумів. То я у вас старий, то я у вас молодий. Добре, маля, затанцюю для вас, але за однією умовою. Якщо ви станцюєте з дідусем, будемо танцювати з дідусем. А давайте зробимо три кроки назад, щоб всі місця вистачило, так? Ну що, готові? Гарнішка, ми побудували всі танцювати. А ручно на підтягу, і гарні побудували, і побудували на голову. Ой, молодці! Thank you.
лежи. Ноги трішки повирто, ну сідай на стільчика. Відпочинь. Ой-ой-ой, мій маленький, ну молодці, Марата, так завзято танцювали. Поплескайте собі в долоньки. Молодці, сідайте на стільчику, перепочиньте. А гратися з дідусем будемо? Так! Хотів перевірити, чи навчилися все швидко виробити. Ви вдома батькам допомагаєте? Так! А що допомагаєте? Їсти, пити, спати чи ще щось? Я тихенько по черзі. Мити посуд, молодець. А тут... Що? О, татові в танчики гуляти. А молоде, оце вже помічник. Молодці, Марата, сідайте на свої стільчики. Молодці, треба батькам обов'язково допомагати. Отже, перевіримо, чи навчилися ви все швидко робити. Я, Марата, сховаюся за ялиночку. А ви зі Снігуркою будете перетворюватися в різних стільчиках. Танцюйте, гуляйте, веселіться. Але коли я вийду за ялиночку, одразу розбігайтесь, по стільчиках ховайтесь. Домовились? Так. Стільчики – це будуть ваші хатки. Зараз сидіть по хатках, а дідус піде пошукає якої живини по лісі. Піду по лісі, та піду, колосу лісі, та знайду. Я посохом поступаю. Зайці всюди погукаю, сховаюсь, почекаю і зайчика спіймаю. А ну виходьте, зайці, починайте танці, весело співайте, та навколо поглядайте, як зайчика спіймає. Зайці, напевно, дуже швидко стрибають. Піду пошукаю вовчика. Іду по лісі, та піду по лісу лісі, та знайду. Я хозом постукаю, вовків сюди погукаю. Сховаюсь, почекаю і вовчика спіймаю. Танцюйте і пограйтесь! А як ведмеді ходять? Лишоноги!
поплести візові в долоньки, сів у нас крикнув в житті, так дідусь сама виганяв, що й захитався вже трішечки. Дідусе Мороза, так. Ти відпочинь, а малята тебе розважить. О, хіба у них вийде? Хіба вони готували для дідуся сюрприза якого? Пісеньку, може, вчили? Готували? Ой, добре. Дідусь послухає пісеньку. Ви біля стільчиків будете стояти, так? Так. Подивимо, що дідусь прийде. Ще подивимо. А зараз всі разом. Мають бути, як нова покрівочка.
Сігруля, немає ні в кого кільки в тебе. Ставай, будь ласка, до нас і наступного року пам'ятай. Треба за собою слідкувати. Домовились? Ну, добре, молодець. Дідусе Мороз. Так. А малята з тобою гралися? Ой, гралися, добре гралися. Нікого дідусь сьогодні не спіймав. А танцювали з тобою? І натанцювались ми на цілий рік вперед у діда. Ноги будуть під таких танцюрів. А пісеньку тобі співали? І пісню гарно заспівали всі молодці в нас. А ти їм подаруночки приготував? Подаруночки? Так! А треба було? Так! Так зачекайте. Подаруночки дають тільки вихованим, слухняним малятам, ви знаєте? Скажіть мені, будь ласка, ви цього року добре себе поводили? Так! Не чую, добре себе поводили? Так! І тата, і маму всі слухали? Так! І виховательку всі слухали? Так! А вихователька слухала? Так! Молодець! А дідуся з бабусею? Так! Ображали? Ображали дідуся з бабусею? Ображали чи ні? Ні! Ніхто не ображав? Ні! Всі були чемні, виховані, слухняні, не мов би оті ярголятки, так? Так! Ось, онученько, як така справа, діставай нашого чарівного річечка, всі в дарунки давати будемо! Ми ще з вами гарно стать, допомогти.